Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Дорогами духовності» до 25-ї річниці виходу з-під пілля Української греко-католицької церкви вашій увазі радіонарис «Через терни до зірок». Перед мікрофоном заступник директора Стрийського краєзнавчого музею Верховина Зеновія Ханас. Готуючись до сьогоднішньої зустрічі, я згадала розповідь пані Наталії Ключик, в домі якої в 60-70-х роках відбувалися підпільні богослужіння. 22 листопада 1973 року знайомі повідомили, що до них іде ревізія. Так тоді іменували обшуки, які проводило КДБ. Жінка хіба лише встигла загорнути найсвятіші тайни у камізельку і покласти на ліжко, як на порозі вже стояли непрошені гості. Перевіряючий, недбало кинувши на камізельку з найсвятішими тайнами своє пальто, розпочав обшук. Весь цей час жінка ревно молилася в думках. І сталося чудо. Перевернувши всю хату догори дном, вони не знайшли найсвятіших тайн, а це було для неї найбільшою радістю. Потім, звичайно, були неодноразові допити, але основну свою місію ця жінка виконала. А скільки таких подібних випадків було в той час в історії багатостраждальної катакомбної церкви? В нашому місті, з нашими знайомими, з нашими родинами. Відомо, що на Стрийщині діяло міцне підпілля греко-католицької церкви. Досліджуючи цю тему, мені вдалося зібрати спогади стриян Антона Ковцуна, Ярослава Шозди, родини Ключиків, Ніни Бучко, владики Йосифата Кавацева, отця Михайла Пецюха, Галини Тернопільської Уграк, Романа Гуменюка, Стефанії Цибрій та інших. Ці люди – учасники і свідки підпільного життя церкви розповіли, що трагічний процес ліквідації греко-католицької церкви розпочався з арештів її єпископів. Після того послідували арешти і переслідування світського і монашого духовенства вірних. В кінці 1940-х років, після горезвісного собору, священники, яких не встигли арештувати, знаходили пристановище у громадської діячки і захисниці поневоленої церкви Ольги Бачинської та інших глибоко віруючих, відданих церкві громадян. Перші кроки церкви в катакомбах. Цікаві спогади про ті часи залишив владика Йосафат Каваців. У його рідному селі Угерську під час богослуження священник оголосив, що змушений підписати православ'я. Багато вірних, а з ними й ціла родина Кавацевих, не дочекавшись кінця служби, вийшла з церкви. А потім роками ці люди молилися підпільно. Складно було налагоджувати життя церкви в умовах підпілля. Адже обов'язок священника – це щоденна праця з людьми. Треба було відправляти служби, вінчати, хрестити, хоронити. Часто густо підпільних священників видавали православні священники, а також самі прихожани. Відомо, що переписані священники були тісно пов'язані з КДБ. Вони доносили про ситуацію на парафії регулярно, кожного кварталу. Тож підпільні священники і вірні не раз наражалися на небезпеку. Кожен раз їх перестерігали працівники міліції, таємні доносчики. І не раз у підозрюваних монахинь чи вірних робилися обшуки, забирали молитвенники, релігійну літературу. Тому підпілля в нашому місті вдавалося до строгої конспірації. Коли священник з підпілля їхав у село, то переодягався так, щоб не відрізнятися від селянина. Як треба було – то й одягали і ватні куртки, і кирзові чоботи. Вони працювали, ризикуючи власним життям. У 60-х роках, в час хрущовської відлиги, священники, монахи і монахині почали вертатися за слання. На рідній землі їх чекало багато проблем. Часто бувало, що такого священника не хотіли приписати навіть до рідної хати.
Тому першим гарантованим місцем, де могли зупинитися греко-католицькі священники після повернення, було житло сестер-служебниць у Стрию. Монахині відіграли надзвичайно велику роль у житті підпільної церкви. Вони щодня проявляли героїзм, підтримуючи своєю мужністю священників і вірних. У Стрию діяв підпільний монастир. Настоятелькою була сестра Діонікія, а їй допомагала сестра Ольга, сестра Марія. Владика Кавацій у спогадах зізнався: «Я не знаю монахинь, які б не були геройськими. Жодна з них не сказала: "А я не прийму, а я не переночую, а я не дам їсти, а я не обороню". Дійсно, монахині їх і годували, і прали білизну, і сушили, прасували, доглядали. До того ж, серед вірних монахині мали дуже великий авторитет. Люди у Стрию знали, що до монахинь можна піти чи то за порадою, чи полагодити якісь духовні потреби. Вони були тверді у своїй вірі, тож багато хто з них постраждав за це. Так, наприклад, з усіх сестер-служебниць, які до собору 1946 року були в монастирі, залишилася хіба сестра Діонікія. Решту вивезли на Сибір. Настоятельку Діонікію залишили в Стрию тільки з тої причини, що вона доглядала спаралізовану пані Грабову, власницю будинку, в якому був монастир. До того ж, сестра Діонікія була серед усіх найстарша за віком. Сестра-настоятелька Діонікія і сестра Кесарія жили в малому будиночку про вулку Богдана Хмельницького біля Благовіщенської церкви. У Стрию також жили і працювали інші сестри-служебниці – Ольга Соляник, Марія Соляник, сестри Пресвятої родини – Оксана Синюта та Марія Нагірна. Сестра Пахомія працювала у Моршині. Переважно всі вони були медичними сестрами, доглядали хворих. Сестра-служебниця Мокрина Стефанія Цибрій приїхала до Стрия у 1965 році з Борщева на Тернопільщині. Вказівку їхати до Стрия дало їй згромадження. Сестра Мокрина працювала у стрийському швейному ательє номер 1. У місті вона спілкувалася з сестрою Ольгою. Монахиня робила участь у підпільних службах, які відправляв отець Тимчук та отець Боберський, у помешканнях пані Олени Паленської, пані Галини Добрянської, а також в моєму будиночку по вулку Хмельницького, де жили монахині. Монахині брали участь у похоронах, хрестинах, шлюбах, сповідях. Переважно вночі священник відправляв парастас, а монахині весь день вели похорон. Сестра Мокрина зазначала, що обов'язком сестер-служебниць була поміч католицьким священникам. Деколи в Стрию треба було прийняти приїжджих священників, які таємно їхали сповняти греко-католицький обряд. Доля священників була нелегкою. Вони, перебуваючи у підпіллі, мусили часто переїжджати з місця на місце, відправлялися в дорогу і в негоду, і без харчів. Тож сестри-служебниці приймали їх у себе, давали притулок, годували. Активними помічниками у житті підпілля церкви були стрияни, вірні греко-католицької церкви. Серед них Олена Пеленська, Осипа Сусенко, Галина Добрянська. Підтримували церкву педагоги Олена Яцишин, Ніна Гречик, Галина і Марія Тимкевичі, Марія Мостиська, Іванна Цигелик та інші. Всі вони були глибоко віруючими людьми, патріотами України. В помешканні пані Олени Пеленської відправлялася служба Божа у неділю і в свята, інколи в будні. Сюди, в будиночок, на центральній вулиці міста, сходилися люди на богослужіння. Кількісно на службах було до 50 людей і більше. Сповідалися, приймали причастя. Люди стояли у кожній кімнаті, і в коридорі, і навіть на подвір'ї. Уже згаданої Олени Пеленської, Ярослави Шозди та інших стріян також знаходили пристанище греко-католицькі священники, які повернулися з Сибіру і часто приїжджали до Стрия для релігійної праці та виконання обрядів. Серед них отець Боберський, отець Тернопільський, отець Ключик, отець Янтух, отець Розкіп, отець Савчин, єпископ Федорик, отець професор Єронім Тимчук. Часто приїздив з Івано-Франківська єпископ Перко.
У Мершині вели підпільну працю два греко-католицькі священники – отець доктор Максимець, отець Заплатинський, які обслуговували населення, а їм допомагали сестри Пресвятої родини і вірні греко-католики. У 70-х роках підпільних священників стали переслідувати за тунеядство, і вони змушені були працювати на різних чорних, малокваліфікованих роботах. Заготівельниками лікарських рослин при аптеках працювали отець Павло Розкіп, отець Янтух, отець Савчин. Інші отці працювали переважно кочегарами в котельнях. Наприклад, отець Єронієм Тимчук працював у Львові на швидкій допомозі санітаром протягом року, як тільки повернувся з ослання у 57-му році. Але довго на одному місці отці не працювали, щоб їх не викрили. Одночасно з працею на державній роботі вони виконували свої священичі обов'язки. Нелегка доля була у підпільних священників. Їх переслідували органи безпеки і міліція. Наприклад, отець професор Єронієм Тимчук був засуджений два рази. Перший раз у 46-му році одержав термін 10 років і відбув заслання в Горківській області. Другий раз був арештований за так зване тунеядство. Його звинувачували в тому, що ніде не працював і займався релігійними обов'язками. Засуджений на 5 років, він виконував важкі роботи в кам'яному кар'єрі села Гребенова Сколівського району. Тут він потрапив на квартиру до старенької пані Міхновської, яка відступила йому маленьку кімнату, щоб він міг відправляти кожного ранку богослуження. Сюди приїжджали монахині зі Стрия. З кімнатки вони зробили маленьку церковцю. На богослуження прибували також люди зі Львова, Стрия, Другобича, Івано-Франківська. Вони зустрічалися з отцем під виглядом туристів. Вдень отець працював у кар'єрі, а ввечері і в неділю він відправляв службу Божі. У Стрию діяла підпільна духовна семінарія. Молоді священники приїздили до Стрия на навчання. Їх навчав отець професор Єронім Тимчук. Збиралися по хатах стріян, частіше у подружжя Ковцунів. Навчання відбувалося 2-3 дні. Потім усі роз'їжджалися. Велику роботу в місті проводили отці Тимчуки. Отець Єронім приїздив до Стрия частіше, а отець Яків Тимчук дещо рідше, бо більше працював на Тернопільщині. Владика Каваців згадує, отець професор Єронім Тимчук був моїм учителем у підпильній семінарії. Він дуже багато уваги приділяв для того, щоб мене виховати, навчити. Це була жертовна людина, яка посвятила себе підпільній греко-католицькій церкві і її розвитку. Він належав до тої когорти сміливців, які не сміли залишати церкву без опіки. Працювали священники по селах. За спогадами Владики Кавацева, до його рідного села Угерська приїздили різні священники-підпільники. Тут добре знали отця Ключика, отця Молярчука, отця Шабана, який 30 років перебував у Караганді. Приїздив до Угерська отець Тимчук, отець Павло Розкіп, отець Влучковський, отець Мисак. Такі візити священників трималися в таємниці. Все робилося конспіративно, при закритих дверях і вікнах серед ночі. На Стрийщині у 60-70-х роках був дуже діяльним священник отець Ключик, монах Василіянин, родом з Володимирець-Жидачівського району. Він багато працював і був переслідуваний. Крім своїх священичих обов'язків, викладав у підпільній семінарії, а також робив для вірних фотокопії образів та образків. Постійно переслідувався радянськими органами. Здебільшого священники, які не були суджені, зазнавали більших репресій, ніж ті, що були суджені. До Стрия прибув також отець Боберський. Родина його перебувала у Львові. Отець Боберський мешкав у пані Іванни Цегелик, а згодом у пані Юлії Никулень. Був високоосвіченою людиною, аматором української культури, українського слова. Він на кожному кроці звертав людям увагу, коли вживали русизми, чи то на вулиці, чи то в транспорті. Знаний у підпіллі був отець Молярчук, який також не був суджений, але він самовіддано працював у підпіллі. Перебував переважно у Стрию, де легше було сховатися, ніж у селі. Отець Молярчук проживав
чи то у пані Пеленської, чи у пані Добрянської, чи у пані Цегелик, чи у пані Мостиської. Таке коло священник робив по графіку, і в такий спосіб люди сходилися на богослуження. До стрія повернув і отець Янтух. Він також перебував у пані Добрівлянської і в монахині, які жили по вулку Богдана Хмельницького. Заслання до стрия прибув і отець Володимир Тернопільський, який проживав у своєї сестри пані Галини Тернопільської у Грак і також обслуговував підпілля. Підпільна церква готувала також і молодших священників. Наприклад, отець Михайло Пецюх проходив підпільні навчання у отця Кавацева, а після його арешту отця професора Єремія Тимчука. У 1982 році був висвячений єпископом Сафроном. Обслуговував як священник села Стрищини, Сколівщини, Другобичини. У себе вдома на вулиці Булехівській у Стрію він облаштував невеличку капличку у мансарді, де вівтар вмонтував у шафу, яку при небезпеці можна було швидко згорнути і зачинити. Відомо, що велика група греко-католиків відвідували богослужіння у римо-католицькому костелі Стрия. У 70-х роках тут правив отець Бернард Міцкевич, який мав тісний зв'язок з греко-католицьким підпіллям. До цієї ж групи вірних греко-католицької церкви належав і стріянин Роман Гуменюк. Він згадував, що разом з невеликим гуртом стрийської молоді відвідував у свій час реколекції отця Бернарда при костелі. Під опікою отця Бернарда Роман Гуменюк перебував з 72 по 73 рік. Священник мав тісні зв'язки з підпіллям греко-католицької церкви. Отець Бернард допомагав молоді нав'язати контакти з українським греко-католицьким підпіллям. Роман Гуменюк відвідував духовні реколекції, на яких познайомився з багатьма цікавими людьми – Ярославом Лесєвим, Теодозієм Чабаном, Зиновієм Красівським, які в той час опікувалися підпіллям греко-католицької церкви, належали до поборників прав української нації. Влада зацікавилася дуже активним римо-католицьким священником, отцем Бернардом Мицкевичем, тож невдовзі послідував його арешт. У 1972 році, згадує сестра Мокрина, до нас, монахинь, прийшла ревізія. Якраз той час арештували отця Ключика і польського священника Бернарда Мицкевича. У будиночку монахині робили ревізію, конфіскували матерію, з якої монахині шили ковдри і так заробляли собі на життя. А на допитах їм доводили, що ця матерія призначена на фелони. Допити монахинь тривали від грудня до травня. Підпільну греко-католицьку церкву підтримували її вірні, які не залишали церкву у часи підпілля і стали до самовідданої боротьби за її відродження і легалізацію. Пані Ніна Бучко пережила складні роки переслідувань за віру батьків. Проте була тверда у своїх переконаннях, часто їздила з групою своїх однодумців у Прибалтику чи на Східну Україну, де в римо-католицьких монастирях зустрічалася з українськими греко-католиками. Брала участь у підпільних богослужіннях, які відправляли по селах отець Йосафат Каваців та отець Єсип. У кінці 80-х років була на відправах у селі Рудному біля Христа у полі. Тут відправляли священники отець Микола Сивик, отець Михайло Пецюх, отець Михайло Гаврилів, отець Ярослав Лесів. Такі ж відправи пам'ятає у Пісочній на цвинтарі біля Христа. Підпільна церква пережила бурхливе життя. Люди всеціло підтримували її, жертвували продукти харчування, місце проживання, кошти. Це сприяло тому, що і священники, і монахині ніколи не тратили надії, були впевнені в людях і отримували від них допомогу. Вірні дбали про пам'ять духовних осіб і після їхньої смерті. У Стрию на кладовищі ще за радянських часів встановлені пам'ятні надмогильні хрести на могилах отця Атаназія Ключика, отця Йосафата Федорика, отця Павла Розкіпа, отця Володимира Тернопільського, сестер-монахинь Агнети Марії Грис, Євлампії Юлії Квіт, Сульчаник Ольги, Теклі Анастасії. На жаль, це лише фрагменти з життя катакомбної церкви. Сьогодні в нашому краї проживає ще багато учасників тих подій. У наших церквах служать священники, які здобули гарт і вишкіл у підпіллі.
Сподіваюся, праця над збереженням пам'яті про незламну церкву продовжуватиметься завдяки їх безцінним спогадам. Нагадаю, що в ефірі «Стрій» і сьогодні в нашій постійній рубриці «Дорогами духовності» до 25-ї річниці з часу виходу Української греко-католицької церкви з-підпілля ви слухали радіо «Нарис» через терни до зірок. Перед мікрофоном була заступник директора Стрійського краєзнавчого музею Верховина Зеновія Ханас. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!